пані. Лілія за кермом майже 30 років. Розповідає, в дорозі бачила чимало надзвичайних ситуацій, але самі надавати невідкладну допомогу їй не доводилося. Найчастіше через задуху у салоні тролейбуса пасажири втрачають свідомість. А одного разу жінка стала свідком трагічного випадку. Практично перед її тролейбусом дівчина потрапила під колеса. У нього був відкритий перелом обох ног. Це найстрашніше, що я бачила. В таких випадках головне не панікувати, всім стоп. Вот, вызываем скорую помощь, милицию, свидетелей, все. В аптечці кожного тролейбуса є бинти, антисептичні серветки, джгути, термоковдра. Але від них не буде жодної користі, якщо люди не вміють користуватися цими речами. Тому керівництво лівобережного депо Дніпра організувало для своїх водіїв та кондукторів майстер-клас від професіоналів. Вони навчили електротранспортників базовим навичкам надання домедичної допомоги. Сьогодні особенный аспект будет уделен критическим кровотечениям. Мы должны с вами понимать, что это может встречаться любому человеку, но в таких ситуаціях, як у водителів, вони можуть зустрічатися чаще. Спершу теорія, потім практика. Базові навички слухачі і курсів до медичної допомоги відпрацьовували на своїх тренерах. Тут пише. Тут пише. І де ще пише время? Тут пише время, жити буде. І перевіряємо пульс. Перевіряємо, кровотечі немає, жити буде. Тренінг з домедичної допомоги в першому тролейбусному депо Дніпра пройшов вперше. Однак не останній, запевняє його керівництво. Ми повинні наших водителів обучати. Ізначально ще й в учебному комбінаті проходять обучення. Там порядка 15 часов відведено іменно для охорони труда і для оказання доврачебної допомоги. В должностной інструкції водителя тролейбуса теж указано одним із перших пунктів. Это оказать доврачебную помощь. Загалом у депо працюють майже сотня водіїв та кондукторів. На першому тренінгу побували 20 з них. Тепер черга за решту працівників. Базовий курс до медичної допомоги мають опанувати всі. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».